Далі повертаємося до трагедії на Харківщині. 51 людина загинула внаслідок ракетного удару росіян по Куп'янському району. Про таке повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Що відомо зараз, розпитаємо у речника головного управління ДСНС у Харківській області Євгена Василенка. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, деталі цієї трагедії, які стали відомі на цю годину. Так, вітаю. Завчасно вибачаюсь за якість зв'язку. Зараз на місці події в селі Гроза стався ракетний обстріл. Попередня ракета «Ескандер» влучила в будинок, в якому знаходилось кафе та магазин. В даному закладі перебували люди. На даний час з-під завалів було вилучено 58 осіб, з яких 51 особа загинула. 7 осіб було травмовано. Так, серед загиблих є 6-річний хлопчик. Всі цивільні. Безпосередньо наразі на місці подій працюють рятувальники, правоохоронці, медики, волонтери, місцеві мешканці. Рятувальники розбирають завали, залучено 14 одиниць рятувальної техніки, 75 чоловік особового складу ДСНС. Тривають роботи пошуку тіл загиблих під завалами. Пане Євгене, за вашими оцінками, як довго ще можуть тривати ці роботи з розбору завалів? Чи є там ще люди під завалами? Важко сказати, чи є люди під завалами. За попередніми оцінками, всі люди, які знаходились в даному кафе, а в цьому кафе сьогодні були люди, зібрались на поминки. І всі, хто знаходився в цьому кафе, за попередніми даними, це близько 60 чоловік, а можливо і більше. Тобто є ймовірність, що є ще під завалами люди. Тому операція, рятувальна операція, пошукова рятувальна операція буде тривати до тих пір, поки не розберемо повністю всю будівлю, всю зруйновану будівлю цього закладу і не вилучимо ці тіла та залишки тіл. Пане Євгене, яка ситуація з пораненими? В якому вони стані? Куди їх доправили в лікарні? Поранені направлені до лікарні міста Харкова. На жаль, більшість з них в тяжкому стані. Безпосередньо декілька хвилин тому повідомили, що серед одного пораненого є загиблий, тобто людина померла. Це вже саме 51-ша особа, яка загинула під час цієї трагедії. Дякую за інформацію, пане Євгене. Євген Василенко, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області.